кальцій Д3 Нікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Все останній, кажись. Угу. Добре, хлопці. Не забувайте, завтра о 9:00 загрузка буса. Не запізнюйтесь. Лади. До зустрічі. Ще щось? Так. Барса. Привіт. Давно тебе не бачив. Кажуть, ти в серйозний бізнес подався? Ага. Ну, люди про мене різно кажуть. А ти все горілочку виробляєш? Ну, і непогано. Ти на дегустацію? Ага. Так. Ага, слухай, чув, ти завтра свій товар на Львів повезеш? А? Так ось, друже, був би тобі дуже вдячний, якби ти... Ще один ящичок отакої горілочки для мене завантажив. Особисто. Зробиш? Просто ящик своєї горілочки, так? Ну, майже. Розумієш? Ну. Та ти не сину. Та ніхто нічого не помітить. Вона буде зовні така сама, як твоя. А за це я тобі штукар євро завантажу. Ну, то як? Барс, ну, що? Розумієш, ну, що? Якщо що? Піймають з фуфлом, то ж мені грач голову відірвати. А ти зроби так, щоб не відірвав тобі голову. В перший раз бачу такого тупака, який від грошей відмовляється нормально. Ну, слухай, а може тобі іншу пропозицію? Я. Барс, я зрозумів, Барс. Добре, добре. Добре? Зроблю. От і молодець. Виконуй. Ага. Здорово, трудові резерви. Кіно, кому? Пане начальник, тримай, Палич. Привіт, Ілюша. Чого зупинив? Чого? Хочу запитати. Як справи у нас на районі? Нарешті йду, Гончар. Сереж, так ти півроку вже так кажеш, а все з нами залишайся. Ну що, барина не знаєш. Півроку назад підписав. А потім кожен день нова відмазка. Так, що, відмазки закінчилися? Барина закінчилася. Та чекайте. Пішов по стану здоров'я. Та ну, Сереж, знаєш, хочу сказати, шкода, що ти йдеш. Гарний ти хлопець. Які люди йдуть від нас? Тебе чекають. Як ми тепер? Почекає. Сереж, давай. Давай, може, за від'їзд трішечки. А? Зрозумів, з півпогляду. Але хочу сказати, щоб ти знав. О, на Деверзе тебе люблять і чекають. Я пішов. Лучше ви к нам. Здорово, Серега. Здорово. З поверненням у центр. Дякую. Хай тобі щастить. Гончар! І тобі. Ти паразит. Ну, зараз я тебе... Палич! Чекай! Сам паразит! Крутися, а? Крайончик. От ти я спину за тебе підірвав. Іванович. Наче 50 мало бути, а ця 51? Да, я знаю. Помилився. Постав там скраєчку. Що, Лашик, а? Що відбувається? Ми як собі домовлялись. Ти орендуєш склад і платиш нам кожного місяця 5-го числа, так? Так, так. Ну. Я щось не зрозумів. А яке сьогодні число? Ну, розумієш, гроші будуть, але трішки пізніше. Зараз важко малому бізнесу, конкурентів багато, а мою горілочку зараз не так беруть сильно. Ну, фуфло, значить, твоя водяра? Ну, ти ж знаєш, дуже добра горілочка. Ну, пробитись важко. Я знайшов точку у Львові. Відвезу і відразу будуть гроші, і все.
Бізнес, кажеш, так? Да? Так. Да. Ну, тоді нічого особистого, чисто бізнес. Всю партію ми забираємо. Хижняк. Вадик, не можна забирати, там коробка від баб... Від чого? Відсрочку даси. Фігочку, гуляй, Вась. Через півгодинки будуть гроші. Сьогодні я вас зібрав. Так. Дозвольте. Сергію, проходь, сідай. Ти трохи не встиг, Кирило Денисович тільки поїхав. От хліб. То я за наказом, я можу... Зайвої інформації не буде. Сідай. А я тут тихенько. Так, отже, я хочу нагадати, що за новим законом України кожний дільничний під час виконання службових завдань має бути у формі і стабільною зброєю. А автомати дадуть? Тобі не дадуть. Тихо. Далі. В Україні стартував проєкт «Поліцейські офіцери громади». Тобто, тепер ви не просто дільничні, а поліцейські офіцери громади. Вибачте, а що саме зміниться? Нічого не зміниться. Працюйте, як працювали. Пам'ятки я роздам вам пізніше. А планшети, кабінети, власне авто теж дадуть? Дзюба, дадуть. Все дадуть, але пізніше. Питання є? Ні. Прекрасно. Тоді перейдемо до останнього пункту нашої наради. У мене тут є наказ про дострокове надання звання капітана поліції Дзюбі Петру Івановичу. Привітайте колегу. Вітаємо на пришло. Петро Іванович, вітаю вас. Служу народу України. Перепрошую. Пане капітан, я новина, ти як тут? Нови. Здрасте. Петюнь, ти прийміть це як хабар, а так скромний презент, щоб ваші звіти були ще бездоганнішими. Ну, скажеш, куди ще бездоганніше? Дякую. А. Угу. Клас. Дякую. Софіє, вітаю! Сергія Бондаря нарешті перевели у центр! Привіт. Вітаю. Не сподобалося? Блін, ну, Софія, ми ж це чекали півроку вже. Що сталося? Парій, він знову надзвонює. Сонечко, ну ми проходили це вже. Давай я його пристрелю. Давай я святкову вечерю приготую. Давай. Кожну вечерю, яку ти готуєш, святкову. Тільки давай так, цього разу без рятування світу і з Дзюбою на пасажок. Ні-ні. Боже. Чекаю о 8:00. Ну, по чуть-чуть. Буду як штик. О 8:00. Як штик? О 8:00. Чекай мене. Да! Добрий день. Добрий день.
Дільничний інспектор Дзюба. Будь ласка, сідайте. Що у вас? Я до вас, так би мовити, з проханням. Ну, а за прохання я ж віддячу від чистого серця. Ну і що ви хочете від кращого дільничного району? Потрібно з Вадіком розібратися. Забрав у мене весь товар. Ти що, опух? Ти мені, капітану поліції, кращому дільничному року, офіцеру громади, ти пропонуєш займатися вашими бандитськими тьорками? Так я ж вам за це, я ж ящик горілки. 4 ступені очистки, вищого гатунку. Ти думаєш, капітана Дзюбу можна купити за ящик горілки? Два ящики. Іди отсюди. Щось придумаємо. Іди отсюди. Дякую. До побачення. Сіріоня. Жерти хочу страшно. Недавно так довго. Галя! Галя! Та йду! Ось. Ну, нарешті. Прошу. Так. Може, пляшечку роздавимо? Точно. Галю. Нема горілки. Ну що, ви все випили, а гроші на нову закупку ти не лишив. Галь, ну нагадувати треба. Я людина зайнята, тут проблеми всякі вирішую. Ти ж знаєш, тут в цьому районі все на мені тримається. Ну що, я тепер нічого забути не можу, чи що? Я піду. Іди. Пішла. Слухай, Вадік. У нас повна тачка конфіскату зі складу. Точно, давай. Швиденько, кабанчику. Галь, хліба принеси. Бондар. Та що б мене, які люди? Охорони б завелись. Дуже розумно. На що натякаєш, капітан? Я? Боже збав. Я просто до того, що якщо раптом наступного разу на вас буде скоєний напад, мене може не бути поряд. Сі. Відставити. Машину. Нічого особистого. Машину! Щось хотів? Ще раз я тебе побачу в міліції. То що? Пожалкуєш. Один дзвінок і ти лейтенант. Так це ж круто. Мене переведуть знову на ДВРЗ, і будемо частіше бачитися. Так вже краще? Ранкова роса. А ну? Вроді не мутне. Ну що, спробуємо що-то за... Працюй, друга, скарі на підлогу! Руки! Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Туди. Туди. Дзюба, ти що, придурок? Ти чого реш, а? Що надо? Сам ти придурок. Лущенко до мене приходив. Ви його образили. Товар треба повернути. Чердзюба, тобі не кажеться, що ти трошки оборзів? Чи ти з цим Бондарем перепрацював? Ну і що? Він мій напарник. І що? Де твій Бондар? Звалив. А ти лишився, і ми лишились. І нам тут разом жити, так що попустись, окей? Ти що ти, Вадік? І зразу. Смачного, хлопці. Дякую. Вадос, ну реально товар треба повернути. Ну, Глущенко заяву на вас накатав. Ну, правда, реальний спецназ приїде. У нас же керівництво помінялось. Ну, ти знаєш, як у нас вони гайки закручують. Ну,
Ну, я вас попередив. Ну, а це... Вічдок, ти знаєш, як у нас буває. Смачного. Дзюба, ти... Вадік, без образу. Все. Здрасте. Засунь своє здрасте, знаєш, куди? Тримай, стукач сраний. Але я тобі цього не забуду. Чорт, Вадик, тут же недостача. Недостача, кажеш, да? Чуєш ти, ублюдок? Радій, що хоч це тобі повернули. Цього разу за тебе замовили, словечко, але наступного разу з тобою теж базарить не буду. Козлін. Командир! Значит так, я там... Полагодую, я там в тебе все... От, дуже добре. Що з мене? А, з тебе, ну, дві пляшечки досить. Гаразд, зачекай, там в мене на складі відкритий ящик. Так. Зараз тебе винесу. Так. Тут теж відкритий. Ну, нічого. У нас самообслуговування. Так. Візьму три. Робота важка. Ну, і ще сам Петрарка казав, три краще, ніж дві. А ти чого досі тут, а? Барс, привіт. А я поруч проїжджаю, бачу, вуз твій досі стоїть. Що за діла? Та все Вадік, він зовсім обнаглів, забрав товар. Я звернувся до Дзюби, Дзюба повернув, але зі свого ящика двох бутилок не вистачає. Дивись. Тепер ще три. Ти офігел? Де п'ять пляшок? Та те все Вадік, я ж тобі кажу. Слухай, а ти казав йому, що? Це мій товар. Ні, Борис, я взагалі нікому не казав. Нікому? Нікому. Не дай Бог, Грач дізнається. Це ж... А, Грач він не дізнається. Серьоня, давай. А? Що в мене, Пітю? Заходь. Ти. Ну, давай швиденько, у мене Софія чекає. Ну, Софія. Блін. Почекає. А що, менше не було? Наші. Давай. Оп. Оп. Ну що, друже, давай там, щоб тебе там все було круто. Ну, і в нас тут, щоб було все круто. Давай. Будьмо. Гей. Жарко стало. Тютюня, не горілка це. Зараза. А котра зараз година? Та Бог його знає, Серьоня. Мені пора. Я тебе проведу.
Куди? Куди треба, туди й піду. Знаєш, який в нас район? Який? І чого я побіг? Зірюля, як видимось? Зірюля, нормально, я не місцевості. Зірюля, ти куди ти біжиш, Зірюля? За Софією! Зірюля! Я тебе провожу. Петюня, я так пішки не встигну. Сереня. Ей, а ви куди? Магазини зачиняються. Через 3 хвилини я буду. Сереня. Ну, Бондар, де тебе носить, а? Алло, Софія, я їду, я скоро буду. Я в трамваї, я. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Я тебе чую, Софія! Де я? Питаю вагоноважатого. Петюня. Сереня! Сереня, я за кермом трамвая! А-ха-ха! Привет! Петюня! Диви, без рук могу! Алло, поліція! Тут ваш викрав трамвай. Твой навіженик. Один у формі поліції. Софія жде. Софія! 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 Сьогодні приземли! Наступна зупинка Софія! Давай! Увага всім постам! Угон трамвай в 6-му квадраті. Оля, це що він? 14-14, прийняв. Сирюня, якщо що, красна кнопка катапульта. Петюня, як же я до Софії? Стояти! Поліція! Сторонку сіре! Петюня! Поліція! Стояти! Стояти, кажу! Петюня! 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 Стояти! Поліція! Стою. Поліція. Красна кнопка катапульта. Та що, мале? Люди, є хто живий? Люди? Не кричи, дебіл, 3 години ночі! Господу помолимось! Господи! Господи, прости мене, є життя на землі, Господи, і моя місія його охороняти, Господи. Алло? А є хто живий? Чого ти кричиш? Брат, слухай, дай телефон подзвонити, мене наречена чекає, мені капець буде вдома. Вранці подзвониш. Я розумію. Соромно. А чуєш, зі мною який пухлий був в формі, Петюня? Не
слабо ти відзначився, Бандер. Угон трамваю, дебош. Чинив опір працівникам поліції. Я що чинив опір? Ти взагалі при своєму розумі? Скільки ви вчора випили? По чарці. Жартами хочеш відбутися? Ні, ну серйозно, по чарці. Я п'яв починав. Сто пудов там якась наркота була. Ну, може, дійсно щось домішало. Давайте я цю горілку на експертизу здам. Ігор Павлович. Якщо інформація про твої нові пригоди дійде до верху, твоє повернення в центр під питанням. Вільні. Здорово, мужики. Здорово. Ну і... Дзюба тут вчора горілку позичив? Позичив. Він її тупо спер. Хижняк. Передай своєму коришку Дзюбі, що це перший і останній раз, коли вони пішли йому на зустріч. Сам передасу. Краще скажіть мені, де ви цю горілку взяли? Чуєш, Бондар? Я тобі нічого не розкажу. Ти ж центровий, от і їдь свої проблеми там рішай. Ваня. Формально я ще тут рахую. Так що... Короче, ладно. Мужик у мене тут один склад орендує. Прізвище Глущенко. Заобщали. А що, сподобалось Дзюбі водяра, чи що? Він в захваті. Скотина, горішок не кинув. Є хто живий? Та що в мене? Це цікаво. Далюх. Сірий, а ти був правий. Наші експерти знайшли в твоїй горілці наркотик. Ну, я ж тобі казав. І що? Новий, повністю синтетичний склад. Легко розчиняється в спирті, не залишає слідів, немає запаху. Більш того, його можна вилучити також чистим зі спирту. Розумієш? Схоже на те, що хтось вводить на ринок нову гидоту і таким чином транспортується. Я навіть знаю, хто Люх. Тільки з ним вже не поговориш. Труп. Люх, і на складі тут повно горілки і труп. Зараз вишлю тобі адресу. Чекай, зараз буду. Слухай, ти в цій справі як хто? Як дільничний з ДВРЗ чи як опер з центрального? А хто його знає? Формально ж числюсь. Ще вночі така веселуха була. Мені цікаво, де Дзюба. А ти його ще не бачив? Ага. Треба до нього з'їздити. Краще до Софії, вона тебе вчора розшукувала. Блін. Привіт, хлопці. А я оце бачу, поліція. Угу. Щось сталося? Арендатора складу вальнули. Та ти що? Угу. От діла. А знаєте, я вчора бачив, як звідтіля виходив якийсь підозрілий чоловік. Ні, як він виглядав? Та такий високий, лисий, шкутильгав. От обличчя я його не бачив. От халепа. Але я побачив номер його авто і запам'ятав. Так то я проб'ю. Зайдіть. Привіт. Привіт. Знаю, сердишся. Ненавидиш. Розумію. Головне, реально поважна причина. Я не сумніваюся, ти рятував світ, зупинив банду терористів чи піймав всіх маньяків. Угу. Ні. Якщо ти перепив Дзюбою, це неповажна причина. Ти не повіриш. Горілку підсипали наркоту. Це щось новеньке.
серйозно. Льоха вже все пробив. Це якийсь новий синтетичний наркотик. Якось його підмішали в горілку, і там навіть людину вбили. Там такої. Знаєш, цікаво, як же ця горілка до вас потрапила, а? Це взагалі квест. Спочатку Вадік забрав у жертви, потім дзюбив Вадіка, потім приніс, ми випили і понеслося. Нічого не пам'ятаю взагалі. І я так розумію, що цей квест будеш розслідувати ти? Ну, а хто? А це остання справа, я... Щоб я здох. Сереж, я втомилась від верзе, від квестів, від того, що ти постійно потрапляєш в якусь халепу, від палія. З палієм я порішаю, я ж сказав. Угу. Так, звичайно, Сереж. Софія. Єра, ну давай швидше, ти як на 8 березня збираєшся. Тримай. Щас, цей. Давай, давай, давай. Уявляєш, Вадік, ми з тобою не договорили. Бондар, іди, бреди, ти бачиш, що я зайнятий? Мені треба товар прийняти. Давай. Нарешті бухло прийшло. Ну не виділися. Ти валиш з району? От і вали. Єра, відійди, бо йому пальці зламаю. Єра, відвали! Бондар, ти що, береги попутав? Блін, що це безпреділ? Блін. Швидко кажи мені, що знаєш про наркоту в горілці, яку дзюба вас забрав? Яку наркоту? Ти що, п'яний, Бондарю? З першого разу не тепер, я ще раз спитаю. Я взагалі без поняття, про що ти говориш, грати взагалі це забороняє. Ти... Кажи, що про Глушенка знаєш. Нічого я не знаю, просто орендатор складу і в цьому. Дякую. Зразу б сказав, що про фігню всяку буду питати, а не... Так а чого ти як бізнесмен, теж мені? Скажи спасибо, що ти з району валиш. Та що б мене? Дідюня. Привет. Серёня! Свои, свои. Ты ещё... Серёня. Серёня? Я бачу. Тихо. Серёня, что случилось? Серёня. Ой, Петюнь. Ой. В горілці была наркота. І нас накрило. Нас накрило? Накрило. Та треба допитати цього, як Глушенка треба. Глушенко вбитий. Ящика з горілкою нема. Так. Фух. Повезло Вадіку, що не пив. Жарко, да? Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Що? Зранку за такі жарти можна і... Гончар взяв заручників в кафе «Приходь». Що? Блін. Майоре, що тут відбувається, а? Цей бардак в моєму районі вже дістав. Це ж ганьба на все місто. Ви подивіться, гляньте, скільки журналістів, а ваші тільки мнуться. Вони не мнуться, вони виконують свою роботу. У вас дивні уявлення про роботу. Значить так, я наказую увірватись в приміщення, ліквідувати терориста та звільнити заручників. Ну як це ліквідувати? Це ж гончар. Хоч гончар, хоч пекар, мені все одно. Увірватись і ліквідувати, я два рази не повторю. Але, Віктор Глебович, мені все ж таки здається, що нам треба... Майоре, ви не схвалюєте політику боротьби з тероризмом? Ні, я схвалюю в цілому. У вас є 15 хвилин на вирішення цієї проблеми.
Слухаюсь. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Шановні журналісти, я хочу сказати, що ситуація під контролем. Поліція працює над вирішенням цієї проблеми. Тому я можу вас запевнити, що терориста буде ліквідовано, а заручники будуть звільнені. Здорово, Куліко. Привіт. Ну що там, давно він там? Винен, але пропустити не можу. Чого це? У мене наказ нікого не пропускати. А ви, товариш капітан, у нас вже не служите, тому вибачте. От халіпа. Що ж у вас за місце? Та, є таке. Поліція робить все можливе, і я, як голова району, запевняю вас, що на ДВРЗ ніколи не було і не буде тероризму. У мене ще питання, Віктор Глебович. Василь Васильович, добро здорочка. Привіт. Можна я туди зайду? Не можна. Чого? Ну, тому що ми чекаємо на поліцію діалога. Це ж Гончар. Я швидко. Зачекай хвилинку. Костя, піди, допоможи Кулікову на периметрі. Давай, тільки швидко. Я нічого не бачу. Угу. Після закінчення операції. Дякую. Бондар, стій! Бондар! Відставити! Майор, а це що тут робить? Зараз все вияснимо. Сереж, Вась, Сереж, ти не рипайся, я вистрелю, я правда вистрелю. Я не рипаюсь, пістолет опусти. Ага, в мене вимоги. Я вимагаю, аби влада прислухалася до моїх вимог. Які вимоги, придурок? Хто? Хто це сказав? Вася, а? Ти де пістолет взяв? В колекторі. Там багато у нас чого знайти можна, але більше немає. Сереж. Хто? Чш. Хто ненормальний? Хто ненормальний? Я нормальний, сантехнік. Не підказую, я не підказую, кажу. Не вказую, розмовляю я тут. Я зрозумів. То які в тебе вимоги, що ти хочеш? У мене вимог немає. Але, Сереж. У мене в голові голоси, які весь час кажуть, Гончар, вимагай. О, зараз каже Васю. Васю каже, вимагай. От. Бондар, зробив же що-небудь, бо він вже зовсім очманів, цей алкаш нещасний. Сереж, стій на місці. Хто алкаш? Хто алкаш? Я алкаш. І я алкаш. Правильно. Вась, ти випив горілку, а вона отруєна. От дає такий ефект. Давай, ти опустиш пістолет, а я скажу, що ти ні в чому не винен. Ага, не винен. Коли це все скінчиться, я тобі козліна морду наб'ю. Хто це сказав? Хто сказав? Це паразит сказав, який п'є кров народу ТВРЗ. Так от, це перст правосуддя, смертна кара. Все під контролем. Все під контролем. Що стосується тебе, майора, ми ще побачимо, хто тут буде віддавати накази, а хто нам виконувати. Подивимось. А ти, Бондар, як завжди. Пан Олегович, ви там з Гончаром побережніше, він не виден. Це горілка. Ти на горілку всі проблеми не списуй. Ну, добре. Враховуючи, що ти йдеш з району, вичитувати тебе за твоє свавілля я не буду. А я вважаю, що Серёня молодець. Петюня. Серёнь. Любич. Да, Лёх. Серёг, привіт. Коротше, номери машини, які дав Палич, належать такому собі Барському. Хто такий? Мутний тип. Ніколи за дупи не брали, але вже підозрювався у зв'язку з наркотиками. Зараз будемо брати його в кальян-барі, який йому належить. І я під'їду.
Гарне місце. Чим зобов'язані, хлопці? Барський, вам доведеться проїхати з нами. З якого це диво? Вчора ваша машина була помічена біля складу ДВРЗ, де було скоєне вбивство. О, моя машина. Змушений вас розчарувати, хлопці. Вчора мою машину угнали. Я навіть заяву встиг написати. Значить, на ДВРЗ вас не було? Де? Дарницький вагоноремонтний завод. Район такий. Угу. Ні. Навіть ніколи там і не був. Це біля старої Дарниці, так? Угу. Ні, нікого там не був. І давно така халепа з ногою? Лахі 90-ті. Так раніше вирішували питання. Ну, як то кажуть, то справи давно минулих часів. Що це? Твої сліди. На складі, де було скоєне вбивство. Це нічого не доказує. Але де є підстава для затримання на 72 години та проведення обшуку в квартирі та в клубі? Встати. Навіть не думай. А ти що? Так, тут і ніж, і пляшки з наркотиком. І взагалі багато цікавого. Дякую тобі, Серьох. Тепер Барсен не відкрутитись. Ну, я радий. Давай, Льох. Давай. Як то кажуть, нехай щось тить. Досі, Лінь. Тільки подарунок і ручка. А що мені подарували? Та що, воно, я чорнила купив, воно не пише, воно, ти бач, не всасує воно. Понімаєш, диви, глянь, воно... Оцело. Там капсулу треба вставити. Не всасує. Я знав. Хочеш, заберу? Я тебе заберу. Сарочка. Так, Ірбілович? Коротше, тут наверху так і дізналися про твої нічні пригоди з трамваєм і таке інше. А як вони дізналися? З газет та ще з популярного ролику в інтернеті. Отже, я вирішив, що буде краще, якщо ти поки лишишся на ДВРЗ. Ну, хоча б пару місяців, не засмучуйся. Потім повернешся. Бувай. Та що б мене? Моє повернення в центр відкладається. Так це ж прекрасно. Наливати? Ні, я більше не п'ю. Та ладно, давай, за ДВРЗ. Та пішов ти знаєш куди своїм ДВРЗ. Я це так не лишу. Нарешті. Ну що, поп'ємо кави, якраз час до бази? Екіпаж 1020, ви на зв'язку? Починається. Так, що там у вас? Поступив сигнал з 20-го будинку, що на мою квартиру грабують. Дай здогадаюсь, знов та бабка? Ага, вона. Але ми повинні відреагувати, не встигли. Це зовсім поруч. Якраз перевірите та зміну здасте. Гаразд. Вона каже, грабіжники приїхали на червоній фієсті з білим дахом. Капець. Чого так ми підняли сьогодні? Кидай швидше, потім поговоримо. Давай до машини, тільки спокійно. Все гаразд.
ж мать! Панове, прошу привітати капітана Бондаря, який повернувся до нашого району. А для новачків додам, що капітана Бондаря цінують і поважають у нашому районі, тому що він розкрив низку небезпечних злочинів. Гаразд, зараз ви отримаєте нові орієнтування. Норенко, доповідай. Так, до діла, панове. Прошу приділити особливу увагу. А ти що за молокосос? Мав його перед тим, що мріла. У нього Ніка Морозюк. Угу. Угу. Увага, шановні дільничні. Вчора ввечері в центрі міста були тяжко травмовані наші колеги. Два поліцейських патрульних, які зараз знаходяться в реанімації, за життя яких борються лікарі. Перед тим була пограбована квартира. Власник стверджує, що майна винесли на півмільйона. Ого. Власник не постраждав? Його не було вдома. Пощастило. Ну, я ж. Сергій, давай. Що ж це за сюрприз, Тюня? Зараз побачиш. Давай, давай, давай. Будемо газети читати? Так. Да. Ой, та ти що? А вазон – це… Це мені дівчата в гуртожитку подарували. Зараз. Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Вау. Опа. Круто. Серьоня, відмітимо твоє повернення. Підійдіть, я ще не п'ю. В смислі? В крамислі. Взагалі. Ну, я тоді не п'ю. Молодець. Ну, давай тобі на суху будемо. Давай. Серьоня, є в мене стержень. Слабохарактерний ти. Спорим, що я брошу пити? Я тебе за язик не тягнув. Спорим. Угу. Вадичек, а може тобі щось принести, га? Дивись, є картопелька, є курочка, грибочки є. Привіт, Галь. Давай все, що є. І сметанки додай. Ну що, Вадик, може, по пивку бахнемо? Хижняк, ти бачиш, що я зайнятий? Бі-бі-бі-бі-бі-бі. А що там? Ми ремонт зробити раді всі тварезі у бригаді. Вадик, ти що, ремонт затіяв? Угу, на свою голову. Тільки ніяк не можу нормальну бригаду знайти. Тих дегенератів, що раніше було, і колись з балкона не спустив. Дебіли. О, диви, що знайшов. Бригада кваліфікованих будівельників зробить високоякісний ремонт. Виїзд архітектора для розробки проєкту безкоштовно. Безкоштовно? Ну. Ну, дай. Цікаво написано. Ну, хоча б на віршах. Виїзд архітектора безкоштовно. Та я бачу, бачу. Так. Ага. Дякую. Угу. Так. Я не поняв, Галюня, а мені? Так, так ти ж цей… Галя, ти не можеш додатися, що я жерти хочу, а? Я піду? Давай, Галь, іди. Тільки мені без сметани. Так.
безкоштовно. Сережка, це ти? Я вдома. Слухай, заходь на кухню, наливай вино, зараз будемо святкувати. А що ми святкуємо? Ну як що? Твоє переведення в центр, прощавай, Деверзе, прощавай, Палій. Привіт. А чого ти в формі? Дільничний інспектор Бондар, добрий день. Це не смішно, Сереж. Ну, моє переведення відкладається. Ну і коли ти мені збирався про це сказати? От зараз говорю. Ти взагалі розумієш, що нам Палі не дасть спокійно жити? А що тобі не подобається чоловіки в формі? Сереж, це не смішно. Ти бачила, який в мене пістолет? Сережа... Ну, тільки пістолет немає. Мій пістолет — Палі? Ну, як вам? Ну, що я можу сказати? Погано? Навіть дуже погано. В смислі? Ну, я взагалі не розумію, як ви, така на вигляд освічена, сучасна людина, могли жити в такому ампірі. В чому? Забудьте. Оцей сейф, ви вважаєте, що він має стояти тут? А що, ви думаєте, що він якось не вписується в інтер'єр? Я тут і конячку не поставив. Конячка-то добре, але я бачу, ви вже мене розумієте. Звичайно, його потрібно переставити куди-небудь у спальню чи взагалі сховати. У вас рулетка є? Ну, звісно. Будь ласка. Щас. Олово? Вражаєте? Срібло, воно вже проба єсть. У мене тут все є серебра, навіть посуд. Я ж не лох якийсь. Звичайно, я це бачу. Дякую. Ну, от і все, я все побачив, зрозумів. Десь за добу ви можете отримати макет нашої пропозиції. Ну, а що по бабкам? А, ну, кошторис отримуйте разом з макетом. Завтра завітаєте до нас в офіс. Якщо все сподобається, ми одразу підпишемо договір і можемо починати працювати. Прекрасно. Бачу, солідна контора. Так я ж не лох якийсь, як ви самі кажете. Да. У мене от два питання. По-перше, я хочу, щоб у тебе Олека, щоб вона залишилася на тому ж самому місці. Фламінго. А, ну, да. Фламінго. І друге, можна настрій матеріалу, я сам куплю. Ну, там просто скидка. О, звичайно, якщо вам потрібен список першої необхідності, то я приїду до офісу і одразу вам відправлю. Радий був. Ага. Співпраця. Угу. Да-да, сюди. Я вас проведу, бо ви можете заблукати. У мене тут, бачите, дуже здорова хата. Нічого, хижняк, я перший раз. Я бачу. Ти мені не ржи тут. Куди пішли? Ноги витирайте. Не смітило мені тут. Яка різниця? Все одно завтра ремонт робитимеш. Поговори мені тут ще. Що, здається, все. Добре. Так по телеку показували, поняв? Ну все, давай гроші. Що? Хижняк, ти бачиш, який народ пішов, а? Ну, ми роботу свою виконали, розрахуватись треба. Знаєш, хороше відношення – то є моя найбільша плата. От такий я от філософ. Вадік, ну ми ж домовлялись. Ти щось не поняв, Яш? Хижняк, поясни, бо я тут. Нічого ти не зрозумів, а? Я все зрозумів. Ну що, давай йди. Яша, ходімо.
Спокійно, ми по-іншому від них своє візьмемо. От гади, а? Хирзняк, це тобі. Я не хочу. Давай, Хирзняк, це коктейль називається «Бодрящий з ДВРЗ». Попробуй. Давай, дуже збодришся. Софію спокій залиш. Хто ти такий, щоб розказувати мені, що робити? Забув. Бондар. Сергій Бондар. Бондар. Угу. Так ось, що я тобі скажу, Сергій Бондар. Це ти сьогоднішнього дня до Софії навіть не наближаєшся. А ти що? Обіцянок своїх ти мене дравиш? Коротше, ти мене почув. О, оце я понимаю. Ну це ж, я ж казав, солідна фірма. Зразу знаю, що потрібно культурні і освічені людині. Молодці. Стоп. А це що за фігня? Ви що тут, охреніли чи що? А що, вам щось не сподобалось? Ми можемо запропонувати інше рішення. Та, мені не сподобалось. Ціни. Ви мені там ремонт збираєтесь робити чи космічний корабель строїть? Ми можемо зробити знижку, скажімо, 3%. Чуєш ти? За сім своїх 3% знаєш куди? Ти взагалі знаєш, хто я? Знаю. Ви культурна людина. Допустим. То й розійдемося, культурні люди. Вам не подобається наша пропозиція, ви нам нічого не винні, як я обіцяв. Тобто бабло платити не треба? Ні. Хорошо. Це я забираю. В якості моральної компенсації. Барана. Сереня. Ти щось зачиняєш, що? Бухнуть хочеться. Петя, ти ж такий стержень. Жінка потрібна. Який стержень? Де їй взяти ту жінку? Ну, знаєш. Ой, Сергій Олександрович. Куди я вже? Добрий ранок. Така рада, що ви в нас лишилися. А я який радий. Слухайте, давайте ви до нас прийдете ввечері. У нас дівчата щось таке смачненьке приготують. Така... Та! В мене така наливочка. Домашня. Клавдія Ігоровна, знаєте, обов'язково прийдемо. Ну, ми ж будемо чекати. А, Клава, такі в тебе квіти гарні. Це чорнобривці. Так? Да? Морозостійкі в мене такі. Хорош. Остання надія. Сорт. Пішли, Петю. Пора. Сергій, я ж не збираюсь пити там. Ти що? Що ж я взагалі? Ну, просто нас запросили, неудобно було відмовляти. Це вона. Хто? Ну, та сама єдина. Чорна бриця насіяла мати. О, блін. Ага. О, як кажуть, на ловця і звір біжить. Доброго ранку, Василь Васильович. Доброго ранку. Поїдете з нами. Що сталося? Пограбування. Між іншим, на вашій території. А конкретніше? Конкретніше? Самі поїдете, побачите і почуєте. Поїхали. Ти побачиш, я почую. Пішли, Петя. Побачу. Іду. Тварі! Уроди кончені! Що, ніхто не бачив нічого, да? Оти! Ти там вікні постійно там сидиш, нічого ти нічого не бачила? Нічого не бачила! Семир район, що, ніхто не бачив нічого, да? Уроди кончені, Семир район! Семир район! Я вас, козлов, всіх закопай, прикрив, ти свої!
перфоратором! Час дня не дає спати, що не бачив ні хрена! Козли! Що ніхто не бачив, як ви носили, тварі! Кончені! Для вас цих... Так це Вадіка пограбував. А. Клас. Годину назад винесли усе цінне. Не даю! Нажите для постійної праці. Ніхто не сміє Вадіка брати! Ні копія! Ні копієчки! Ваді, що ти кричиш? Ти кричи. Грошей не буде. Пішли, біді. Привіт. Василь Васильович, бажаю здоров'я. Ну, що в тебе тут? Все, що було в сейфі, все зникло. Ну, в принципі, не дивно, тому що з квартири навіть кухонне срібло винесли. Угу. А де був господар в цей час? Каже, що був на зустрічі, ну ми вже його допитали. Кричав тут, блін, ніби його різали. Угу. Допитайте сусідів. Ви вдвох. Та ясне діло. Конечно. Покажи мені список викраденого. Пішли, Вітя. Золоти лелека фламінго? Вадік, грач приїхав. Здорово, грач. Ну, ти вже знаєш... Та вже весь район знає, що тебе обікрали. Але я цих уродів, їх з-під землі дістану. Багато взяли? Багато. Та все. Все бабло, яке я відклав на ремонт, на чорний день. Тварі, уроди, на моєму ж районі, прикинь? Я їх знайду, уроди. В твоєму районі? Скажи, Вадік, а внески за цей місяць ти теж у себе вдома тримав? А чого ти кричати перестав? Кажи, так чи ні? Ну, так. То що ж виходить? Не тільки тебе, а й мене пограбували. Ну. А як ти гроші повертати збираєшся? Ти знаєш, я їх із-під землі. Знаю, Вадік, дістанеш. Обов'язково дістанеш. А інакше ти мене знаєш. Поїхали. Щодо сусіду зверху. Угу. Значить, він одразу вперше прийшов і почав вирішати, що його пограбували. Саме так. А коли він з хати виходив? Точно не скажу. Але десь о 9-й в його квартирі почали сверлити. Так що ми ранкові новини не змогли подивитись. Так буде. Я ще подумала все. Прощавай спокійне життя. Ремонт розпочав, Вадік. А хтось сторонній до нього заходив? Господи, та до нього сторонні весь час шастують. Через Вадіка ми всіх місцевих повій в обличчя знаємо. Так постійно до нього ходить підручний його. Той, що з ваших раніше був. Тижня. Так, Яша зранку. Цілий ранок сьогодні він матеріали таскав. Всі сходи засмітили. І йому допомагав вантажник з магазину. Як його буде? Бойко, здається. Дякую. Ви дуже допомогли. Боня. Побачення. Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Підійдіть. Добрий день. Ти ж мав сусідів опитувати. Та кого там опитувати? Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. Час марнувати. Я ось тут стержень тренірую. А краще місце знайти не міг? Я кажу, я нічого не роблю, дітей немає, а я в мене пиво закрите, нікого не трогай. Герой. Ти Яшу з Бойко бачив? А, Бойко бачив. Ну, Яші там щось у дворі, вони там пиляють щось. Ну, пішли. Ідемо працювати. Стоямба.
Я ж травмоопасний. Нічого, на ходу простривай. Сереня. На ходу стрибай, давай. Я в десантурі не служив. А куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Я ось що хотів у тебе запитати. А у тебе останнім часом в квартирі сторонні особи були? Чуєш ти, Мона Ліза, а що ти зараз робиш? Ти мене допитиш? Вадик, ну ти цікава людина. Як, по-твоєму, я маю шукати цих довбодятлів, а? Я що, їх тобі з повітря намалюю? Ну, хорошо, давай. Повторюю питання. Чи було у тебе останнім часом у квартирі сторонні? Ні, хижняк. Нікого зі сторонніх не було. Всі свої. Може, якісь підозрілі, щось типу того? До речі, підозрілі були. І ти їх навіть знаєш. Вадик. Шкурочку зажав, поняв? На нозі. О. Здравствуйте, панове дільничні. Смачного. Кефірчику? Ні. Дякую. Скажи, Яш, ви сьогодні до Вадіка старі матеріали квартири носили? Ми багато кому чого вантажимо. Хіба усіх запам'ятаєш? Що ти заливаєш? Петь. Яша. Ну, ми. Є. І він нам за це навіть копійки не дав. То ви самі вирішили взяти? Та ви що? Викликай наряд, Петю. Угу. Слухайте, ми просто... Яша! Яша, стой! Та що ж ви такі всі психовані? Опа, ще! Моя шкатулка! Серебряна, диви, от проба! Ти що, урод, мою квартиру? Вадик, чого ти кричиш? Денег не буде. Мона, віддай мені. Сережа, ти ж мене знаєш. Буквально на півгодинки побазарити. Вадик, їх затримано до з'ясування. Та що там з'ясовувати, і так все... Хижняк, відвали! Відвали. Слухай, Бондар, я тебе попереджаю. Ви нікуди не поїдете, поки ці козли не скажуть, де моє бабло. Ти зараз перешкоджаєш працівнику поліції при виконанні. Знаєш, що за це буває? Та знаю він, знаю. Ходімо, Вадя. Ти успокойся чи ні? Це речовий допуск. Ходімо. Хай ці уроди скажуть, де моє бабло! Вадя, кажуть, скажуть. Вадя, зібриться. Сірін, поїхали. Блін, зараз. Здравствуй, Сія. А що, яка новина? Що сталося? Ну, я заїду. Добре. А... Та, блін. А... Зараз заїду. Сережа. Ага. Привіт. Сереж, у мене для тебе дуже гарна новина. Ух ти. Угу. Яка? Будемо святкувати. Відкривай. Ух ти, що ж це за новина? Мені запропонували роботу в Харкові. Завідуючою кафедрою в юридичній академії. Круто. Ідеальний вихід. Ми приїдемо до Харкова. Я буду викладати. Ти теж знайдеш роботу. У мене є робота тут. Ну, так, але... Тут є палі, і він просто нікого не дасть нормально жити. А там це шанс. Я розумію. Блін, я забув, я ж не п'ю. Бондар, вислухай, хоча я мене благаю. Нам ніхто не вірить. Ну, дай нам хвилинку. Ну, ми дійсно поцупили ту шкатулку. Ну, Бойко поцупив. Але це в якості компенсації, бо Вадік не хотів платити. Все по-чесному. Не грабували ми його. Ну, сам подумай, якби ми взяли ті гроші з його квартири, пішли б зразу пиляти ті дерева. Ну,
Ну, хіба ж ви втікали? Так не від вас, від Вадіка з Хижняком. Ми ж думали, вони за шкатулкою прийшли. Бодр, допоможи, будь ласка. Ти ж хороша людина, я знаю. Я знаю. Так. Василь Васильович? А, Сергію, заходь. Угу. Слухай, ти молодець. Гарно спрацював, швидко злодіїв зловив. Василь Васильович, це не Яша і не Бойко. Чому? Не сходиться. Нелогічно. Що не так? По-перше, вони були в квартирі, і ясна справа, підозра паде на них. Вони ж не ідіоти. По-друге, вкрадені гроші і цінності при обшуку у них не знайдено. Слухай, ну знайти гроші – це справа часу. Я розумію, але… Ніяких але! Вільний! Це наказ. Зрозуміло. Якщо не знайдемо бабло, то врешті нас завалить. Шесе тут на районі залишився, бондарь тупоголовий. Збирають нас тут на районі всіх підбросів ментовських. Ваніку. Смачного. Здорово, Бондар. Знайшли мої гроші? Не все. Скажи мені, Вадіку. За останні дні в твоєму домі, окрім Яші і Бойка, хтось був? Нікого зі сторонніх не було. Тільки ці мої прості, прості подруги і архітектор, який мав робити ремонт. Все. Архітектор? Архітектор. А що за контора? Ні, Бондар. Не треба їх підозрювати. Вам би або на когось повісить, де? Це нормальна контора, вони мені прислали нормального мужика, він там все порахував. Я просто їхній проєкт не затвердив, так вони навіть гроші не взяли. Ну, нормальна контора. А подзвони йому, прямо зараз. Ти не віриш, де? Окей, дивись. Номер не існує. Я їм сьогодні ще зранку дзвонив, ну. А ти часом не в цій конторі був, коли тебе пограбували? Все, я ти звідки знаєш. А то і це. Розвели тебе, Вадик, як лоха. Що робиш? Розповідай. Імена, адреси, контори. Здорово, Льох. Зайнятий? Ясно. Слухай, хотів уточнити на рахунок того пограбування в центрі. Ну, я тебе пізніше наберу. Давай. Ну, Бондар. Я стержень треную з останніх сил, а воно п'янствує. Гаразд. Літр пива. Давай. Эй, чуєш мене? Поговорити треба. Говори. Тобі ж казали не підходити до Софії. Полюю вітання, дівчатки. Ага, Льоха, да. Чуєш, Льох, чекай. Блін. А, і що ти кажеш, господар квартири був в офісі фірми під час пограбування, що робили ремонт? Та такое. Нічого, збіг просто. Льох, давай, давай. Звідки така краса?
Об косяк ударився. В кабінеті палія? Ну, починай. Давай. Сереж. Нам їхати звідси треба. В Харків. Подалі від палія і його охоронців. Ти така красива. Не заговорюй мені зуби. Петюня! Петюня! Капитан Дзюба, підйом! Петюня! Встаєм! Серёня! Петя, ну що це таке? Іуда. Оце зараз не зрозумів. Зрозумів. Я бачу, як ти з бару виходив. І що, це місць? Помстився мені? Взяв на бульбенілся оце? Бульбенілся. Гуртожиток я ходив до Клави. Тебе мене запросили туди. Ні. І? Ну, в общем, з Клавою облом. Крутий вона носом. Петюнь. Це твій стержень. Стержень. За жінку треба боротися. Так, давай, підйом. Куди? Давай, давай, давай. На свіже повітря. Давай. Я куди? Туди. Давай. У тебе жуйки є? Є. Все тобі по дорозі розкажу. Чого я в барі був, що я там бачу. Пішли, пішли. Ну що ти? Давай, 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 давай. Ну а куди поїхали ваші орендатори, ви ж, звісно, не знаєте. Так, вони лише два дні тому в'їхали, а сьогодні ось. Перепрошую. Ну, якісь документи. Ви ж договір мали оформлювати, чи як? Та ми не встигли ще. Вони відразу заплатили за перший та останній місяць, а договір обіцяли на днях підписати. Казали, керівник має під'їхати. Секундочку, Петюнь, подихай, повітря піде. У нього трагедія. Серьоня! Мені вже хватить, вже 10-й круг. Давай ще два кола. Ти мені сьогодні в формі потрібен? Серьоня! Я ж вже пробіг 10, скільки ще треба. Я свіжу об'яву надибав. Так, і що? На яку Вадік повівся. Ну, телефон, адреса інші. Будемо брати грабіжників на живця. Живцем будеш ти. А що я? Може, давай ти? Ти проспорив, Петя. Давай, біжи. Давай, давай. Та щоб тебе? Щоб я ще колись спорив. Ти батьківщині потрібен? Серюня, все, що міг.
Можна сказати, тебе в квартирі лувер. Петюня, з трудом уявляю, де ти міг набрати стільки антикваряту. Серьоня, такого пирі вже взяв в кімнаті річдоків. А на ринку в курсі? Не зовсім. Серьонь, там... Серьонь, там була одна справа. Ну і, коротше, ключі тепер в мене. Там і воно так... Ну, і не продовжуй, все. А, так, зараз. А цю фігню на що ти приніс? Та це для того... Не звертай уваги, це наша ваза, він на неї клюне. Все нормально. А на що тобі жіноча сумочка? Серьоня, це унісекс. Не диви. Ага. Ну, що, я похожий? Похожий. Іду! Петюня. З Богом. З Богом. Господи, господи, господи. Доброго дня. Добрий. Прошу. Ну, як я говорив по телефону, будь ласка. Да. Да. Роботи тут багато, але ви маєте знати, що наші послуги коштують недешево. Ти ж думаєш, в мене бабла нема? Вон, дивись, ця ваза цієї сівська. Ви, мабуть, хотіли сказати скіфська. Я так і сказав. Дорога капець. А, ну, все, я зрозумів. Зробимо з вашої квартири палац достойний, вашої вази зробимо макет, а завтра у нас в офісі... Ні-ні-ні, завтра ні, сьогодні треба. Я завтра домовився, там я тачку круту беру, американця. Бабус я вже зняв, тому що інфляція, я не хочу їх вдома тримати, тому що ну, хтось вкраде. Ну, якщо ви готові заплатити за швидкість, то... Через 3 години у нас в офісі. Домовились. Домовились. Скіфська. Скіфська. Дивись, ось наш клієнт. Солоденький лох. Нам сьогодні пощастило. Коля каже, тачку зібрався купляти. Тож гроші ще у хаті. На що? Пішли? Ти давай в спальню, а я по шафах пробіжусь. Так, ну, питань немає. Можемо підписувати. І сума вас не бентежить. З бабками в мене питань немає. Ну, тоді... Секундочку. Да! Все нормально? Ну, слава Богу. Давай. Все гаразд. Вибачте. Зараз. Руки вгору!
знаєте. Юшков, ну що ти як малий? Я що, тебе вчити повинен? Влаштуй цьому Бондарю перевірку, знайди якісь порушення в його роботі. Да звільни його до чортової матері. По-перше, я не бачу жодного приводу звільняти свого кращого дільничного. Збереження гарних відносин з головою району. Це для тебе не привід? По-друге, капітан Бондар тільки що розкрив дуже резонансну справу. Тому найближчим часом чіпати його я б вам точно не радив. То вже я буду вирішувати, кого мені чіпати. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Так. Сільоня, як ти думаєш, нам премію за цю справу дадуть чи не дадуть? Дожинуть п'ятюню ще раз дадуть. А чого такий сумний? Та Софія мала вже бути вдома. Так позвони їй. Так поза зоною. Може, щось сталося? Якщо це через Палія, то я йому не заздрю. Ну, що це таке? Тату. Я тобі казав, щоб ти більше не приходив до неї. Тату, не треба. Додому. Тату. Я сказав, додому. А тебе ще раз побачу зі Свєткою. І що буде? Що? Що буде? Ти гавкать будеш. Не чіпайте мене. Пішов звідси. Не чіпайте мене, ви не маєте права. Скотиняка, я тобі зараз дам. Ви про це пошкодуєте. Давай звідси, пішов. Скільки можна? Ми за Андрієм кохаємо, ти нотимо. Та він придурок безробітний. Не безробітний, він геймер. Він, щоб ти знав, заробляє більше тебе. Так, слухай, ну помовчи. Це ідіот тобі не пара. А може я сама буду вирішувати, хто мені пара, а хто ні? Ні. Ай! Що ж це таке, а? Що ж це? Ай! А! Давай, воду неси швидше! Ай! Доброго ранку.
тебе підвести на роботу? Ні, дякую, я сьогодні пізніше. Це вперше чую, що ти на роботу йдеш пізніше. Так, вирішила відпочити. Пообідаємо сьогодні разом? Так, звичайно. Я зайду з тобою вперше. Давай. Привет, Серёнь. Здорово. Полируешь? Угу. Блин. Серёнь, зацени. А? Что это? Страховая компания? Да. Ты тебе. Помиришь? Не буду. Это у нас новая компания открылась. Короче, я там ходил туда-сюда. Ну, надавали там консовары и всего. Вот, футболочку взял тебе. Тебе какой размер? А? Дограйся ти пітінь коли-небудь своїми рейдами. В смислі? В карамислі. Ведеш себе як монголо-тарський Іго. Дань збираєш. Серьоня, яке Іго? Яка дань? За 12 років, пітінь. Серьоня, я... Серьоня, я взяток не беру. Слухай, що ти виділаєшся? Типа крутий опер. А я звичайний дільничний. Я теж в опери піду, поняв? А я в тебе вірю, пітінь. А я зря старався. Ну не хочеш носити, не носи, я сам буду носити. Угу. Вась, занеси в мій кабінет. Дякую. Здрасте. Здрасте. Ось цю і цю 3 тижні тому спалили на Позняках. Ось ці 4 на Подолі минулого тижня. А ось ці 2 спалили в одну ніч на Троєщині. Я бачив в новинах. Кажуть, що якийсь божевільний підпалює. Так а ми тут до чого? Так схоже, що цей псих завітав і до нас. Ось, будь ласка, сьогодні вночі спалив авто громадянина Баранова. Таксист. Іванович. Іванович. Може, це збіг? Не думаю. Справа в тому, що він спалював по одній дві машині в кожному районі, а потім перебирався в інший. Ну, ймовірно, щоб не зловили. Інші відділи теж працюють, але людей не вистачає. Так що опитаєте усіх, може, хтось щось бачив. Так я, коли сьогодні на роботу йшов, мужиків бачив в кафе. І Іванич там, з якісь сумні, я думав, поминають когось. А воно вон що. Ну так дійте швидше. Нам ще паліїв не вистачало. Підпалювачів, Павло Олегович. Паліїв у нас уже є. Так що, він зараз в кафе? Ні. Так пішли поговоримо. Решта, Іванович. Так, що я хочу сказати? Всі ми любили покійницю. Добре її знали. І... Ти випий, Іванович, випий. Легше стане. Петрович, не диви на нього, бачиш, погано людині. Я його обов'язково піймаю і напишу заяву на опера. Справа гучна, мені не відмовлять. Ти піймаєш, п'ять, піймаєш. Піймаю. О! Здорово, мужики. День добрий. Приєднуйтесь. Пам'ятаємо? Так. День добрий. Давайте пам'янемо покійницю зараз. Давай. Ми на роботі. А Петя пить не буде. В смислі? Харамислі. Петя хоче стати опером. Він сказав, поки підпалювача не знайде, ні грамулечки. Правильно, Петя? Принципово. Іванч, ми до тебе. Є думки, хто це міг зробити? Я людина проста. Боргів і конфліктів не маю. Ну, може, з кимось посварився, забув? Вань, не треба. Не бійся, Паличу, бити нікого не буду, я свою дозу знаю. Дякую, мужики. Ви мене підтримали. Треба було вчасно її застрахувати. У нас фірма поруч відкрилась. То хто ж знав?
Ну, а ви що ж чули? Сереж, думаю, це маньяк. Той, якого по телевізору показували, це точно. Пішли під день. Недовго тут. Або не маньяк. Ну, давайте ще пом'янемо покійницю. Так. Вітю. Блін, ти що, образився, що тобі випити не дав, чи що? Я? Ні. Так куди ти пішов? Опитувати сусідів, Іванича. Ну так перший під'їзд тут. А я з того почну. І діджай, значить, Ваня. Угу. А тут під парадним. От. Його дочка Свєтка зі своїм хлопцем обіймається. Ну, він його за шию та стусанів надавав. Ой, крику то було. Це ж було вчора. Так. Якраз перед тим, як машину Вані підпалили. А де цей хлопець живе? А Бог його знає. Свєтка запитає. О, Петя. Чув, що ти вирішив зав'язати, поки підпалювача не спіймаєш, а? Молодець, молодець. А ми в тебе віримо. Який тобі Петя? Друга знайшов? Швидко у нас чутки по району розходяться. Угу. На! Тобі приніс. Петюнь! Бачу. Петю, а що це? Сьогодні! Сьогодні, ти забув, який це район? Я один раз з дівкою сходив в кіно. Мене через тиждень вже вітали з майбутнім весіллям. Я ж тебе за язика не тягнув. Що ти ляпаєш язиком своїм? Боже мій, як добре, що ви прийшли. Я якраз хотіла за вами йти. Тихо, що треба було? Тато п'яний прийшов. Він думає, що мій Дрю його машину підпалив. Що за Дрю? Хлопець мій Андрій вимагав, щоб я його адресу сказала. Я злякалася і сказала. Нам сказати можеш? Да. Пішли, покажеш. Да. Скоріше. Томаш, Дрю. Хто такий Дрю? Щось знайоме. Хлопець мій. Дрю. А ну стій! Стій, кашо, тишка. Тишка, стій, Дрю. Уб'ю! Люди, уб'ю! Допоможіть! Уб'ю! Ти! Всі, кажу, гад! Я тобі покажу! Уб'ю! Скотиняка! Іванич! Уб'ю! Іванич! Ай, все! Боляче все! Все боляче! Все? Живий! Що це було? Не мерзе. Все, заспокоїлись? Можемо поговорити? А що тут говорити? А? Оцей довбало спалив мою машину. Тому що я йому заборонив зустрічатися зі Свєткою. Та нафіга мені взагалі ваша машина, колимаха, блін? Колимаха! Сядь! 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 Сюди. Іванович. Андрій, скажи, де ти був вчора ввечері? Я був вдома. І мій тато може підтвердити. Ну, тато таке собі алібі. Там взагалі така рідня, а ви... Є ще хтось, хто підтвердить, що ти був вчора ввечері вдома? Я вчора сусіду допомагав на вулицю шафу виносити. Я думаю, він зможе. Ну, ось цю шафу ми вчора з Андрюхою виносили. А що, правда, що він той самий підпалювач? Ну, який машини в Києві? Того. Розумію, таємниця слідства. Якій годині це було? Та десь о 8-й він якраз прийшов з побачення. Ще скаржився, що йому батя Свєтки по шиї надавав. Угу. А він що? Вбив Іванича? Розумію, таємниця слідства. Але ж я нікому. Могила. Скалічив. Дякую. Іди. Добре. Пішов. Здорово. Ой.
Петюнь, ну відпускай тільки по одному. Ні, не палив він машини. Скажи Івановичу, що Андрюха є алібі. А ти де? Я ще не виїхала, що? Так, ми ж домовилися, що заїдемо, пообідаємо разом. А, точно. Слухай, мені тут подзвонили, треба буде від'їхати, так що я не зможу, вибач. Замотала зовсім. Нічого, все нормально. Просто... Мені треба бігти. Побачимось. А, так, може, я заїду? А, алло? Алло? Петюнь, давай за 5 хвилин, бо... У нас тут знову машину спалили. Що? У нас знову машину спалили, але я біля заводу. Та що в мене? Ну, ясно, ясно, дякую. Ну що, хто щось бачив чи ні? Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Дім, а вона могла сама загорітися. Та Бог її знає. І головне, відійшов всього на півгодини, повертаюся тут таке, ну. Бензин. Це підпал. Та нічого страшного, страховка все покриє. Та немає в мене страховки. Блін, це все жадібність моя, розумієш? Жадібність. Треба було на парковку поставити. Всього 20-ка за добу. Не зрозуміло, що у нас є платна парковка? Так я ще відкрив. Так буквально вчора. Ось. Опа. Угу. Мужчина, здрасте. У вас є ключ від дверей. А ви, вибачаюсь, новенький? А ти з якою метою цікавишся? Я сантехнік тут місцевий. Василь Гончар, мене тут всі знають. Бачу, обличчя нове. Ви у Людки Довженко квартиру знімаєте, так? Знімаю. Знаю, в неї там стояк дохлий, протікає. У мене труба сотка, можу поміняти, я тут в третій квартирі цей сортир прочищаю. Потім можу зайти. Дякую, не потрібно. То ні, ви мене не розумієте. Ну, це година роботи, 200 гривень, всього 200 гривень. Чуєш, друже, ти прийшов в унітазі колупати? Так ось і колупайся. Чекай, мужчина. Нічого, нічого. У вас там з Рудкою всесвітній потоп почнеться, я вас до себе на ковчег не візьму. Так і знав. Так і знав. Це Яша в усьому винен. Він завжди був мутним тіпочком. Ну, що ти взяв, що це він? А хто ще? Це бізнес. Він машини палить. Люди бояться і всі біжають до нього на стоянку проситись. А в іншому районі хто палить машини? Теж він. Щоб підозру від себе відвести. Ні, Петюнь. Я ще жадібний, але не дурний. На дурний втюнок він не піде. Я добре знаю, що в нього проблема з грошима. Він Вадіку винен 10 штук. І що? Він палить машини на мільйони, щоб потім за 20-ку пару комісій знати, що? Ти на чому боці? Я на боці логіки, Петя. Ти знаєш, що саме головне в роботі оперів? А ну? Чуйка! І мені моя чуйка підказує, що це він палить машини. Він! Якщо ти вважаєш, що це не він, чого ти до нього йдеш? Перевірити. Якщо ми до нього підемо, він заляже, він все зрозуміє, заляже на дно. Все! Треба з ним простежити. А давай краще прослушку. Прослушку організуємо. Позвони Льохі. Своєму. Ну, Серіань. Петюнь, гаразд. Простежимо. Серьоня, оце вірне рішення. І ні, не дільничного, а опера.
Ну що, переконався? Та почекай. Що почекай, Серьоня? Ти думаєш, у того штриха в плясці сітро? Пішли за ним. Тільки не їсть поперед батька. Понял. Який Палій? Не ори, кругом люди сплють, я тебе вбив. Що плясть? Клей. Який клей? Пива, пітюнь. Ти хто? Я студент, оголошення розклеїв. Не ори. Мені Яша за кожні 100 штук 100 гривень платить. Комерсант, блін. Студентський. Пусти. Сергій. Студент. Пітюнь, лиши його спокою. Я йому зараз штраф паяю. Паяєш. Я що все одно винен. Не світи мені в обличчя. Значить так, ділаємо так. Ти поганий поліцейський, я хороший. Понял? Пітюнь, давай без цього, а? Ні, ну, та подожди. Стой. Давай, ти хорошо. Ну. Тоді я хороший. Поганий, ти хороший. Серьоня. Головне знаки. Ага. Вечір добрий. Доброї ночі. Машинку хочете поставити? Я що, збирайся. Їдеш в тюрму. Не зрозумів. Все ти зрозумів. Ти машини палиш. Де, як ви могли подумати, я навпаки людям допомагаю. Яш, не звертай уваги. Скажи мені, де ти був вчора ввечері і сьогодні вдень? Так я ж це. Я в лікарні я був. У мене і довідка є. Покажи. Потримай. Угу. Знаки! Ось, будь ласка, обстеження, аналізи. Алібі придумав. Яке алібі? У мене хрипи в грудях. То тебе жаба задавила. Нормальна довідка. Яша, будь здоровий. Пішли, конспіратор. Серьоня. Піть. Серьоня! Серьоня. Іди в театральний кружок, влаштуйся. Та подожди, а бутилка? О, панове шерифи. Та що в мене? Добрий вечір. Добрий. Здоров, ковбой. А, яка погода, правда? Угу. Не гріх і випити. Будете? Да. Пітюнь. Серьонь, робочий день закінчився. Проїхали. Серьож, ну, Петя молодець. Ага. Піймав підпалювача, може випити. В смислі? Перемислю. Що, не піймав? Ну, тоді пробач. Шерифе, є у мене до вас інформація така. Чекайте. Розмовляв я тут з одним дуже неприємним громадянином. Знаєте, під ноги так бензином пхнуло. Жах. І що цікаво, не з нашого району зовсім. Знімає у Людки Довженко з 10-ї квартири. Розумієте? Новини Києва. Сьогодні на Дарницькій площі поліція затримала підозрюваного в підпалах машин.
Він визнав свою провину і зізнався у всіх епізодах підпалів машин, які він зробив за останні 3 тижні. Підозрюваний перебував на обліку в психоневрологічному диспансері. Ведеться досудове розслідування. І до інших новин. Опа! Так я його міг впіймати. Я міг впіти. Замовк! У нас район якийсь не криміногенний. От як тут проявитися, Серьонь? Ну... Підють, ти ще раз напийся і вкради трамвай. Все, мужики, я пішов. Я пить не буду. Здоров, Льох. Чуєш, я по справі. Я там чув про підпалювача. Це хлопці Шевченко його взяли? Давай десь зустрінемось з тобою і захопи копії рапортів. Коротше, уяви собі, хлопці розказали. Вечір. Кафеха біля Дарницького відділку. Повно наших відпочиває після зміни. Цей псих підходить так спокійно до патрульної машини та починає поливати її бензином. Уяви собі. Він реальний псих, в нього навіть і довідка є. Історичний розлад. Його там на місці і взяли. Круто. Ти мені, Льох, скажи, що він такий безстрашний? Чому ж його досі ніхто не піймав? Я звідки знаю. Не сходиться. Він на районі нас 2 машини спалив. Знаходив місця безлюдні і без камер. Діяв дуже обережно. Тут бац, і сам в руки прийшов. Слухай, ти намагаєшся якусь логіку знайти. Я тобі кажу, він псих. От, Льох, він псих. І діагноз у нього істеричний розлад. А симптоми цього діагнозу – це страшенне бажання бути в центрі уваги. Він хотів, щоб ви його спіймали. Бо він тепер зірка. Ну, і звідки ти це все знаєш про історичний розлад? Забув, хто моя дівчина. Психо. Як у вас там Софія? Щось останній час її не розуміє. Ладно, давай. Дякую. Як завжди. Здравствуйте. Віктор Глебович запрошує вас на вечерю. Мене? Я не хочу. Ви не зрозуміли, це наказ. Я нікуди не поїду, відпусти мене! Сідайте в машину. Куди їду я нікуди? Відпусти мене! Відпусти, я сказала! Стоямо, а? Зупини! Серйозно! Зупиніться! Палію вітання. Ми його знайдемо. Зараз по камері подивимось. Не подивимось. Не встиг підключити.
тільки почепив і... Так страхова все покриє. Та яка страхова? Не застрахований від підпалу. А що ви за люди такі? Треба було застрахувати, зараз би не плакав. Петя. Серьезно. Слухай, якщо того психа підмали, хто тоді машини був? Ну, от Петя, Дарницький не того взяли. Буде, що в тебе шанс себе проявити. Ану. Угу. Добрий ранок, Вася. Кому як, Сережа? Кому добрий, а кому не дуже. Вась, а нагадай, що ти там казав за чоловіка, від якого бензином тхне? Я нагадаю, Сереж. Але я ще це машину не поверне. Яша. А ти нагадай. Значить так. Здрасте. Здрасте, Людмила Олексіївна. Петю, ти оборзел зовсім. Я вже як місяць не жену і гнати не буду. То був тільки один раз, і то на весілля племіннику. І взагалі ти обіцяв не пити, поки підпалювача не спіймаєш. Я вже чула, що Яшкіну машину підпалили, так що йди давай. А я такого не говорив. Рапорт написаний, до вас ніяких претензій немає. А ми з приводу вашого сусіда з 30-ї квартири. А, оці лисі. То їх декілька? Так їх там двоє. Якісь дивні хлопці. Вдома сидять постійно. А коли заїхали? Так 3 дні тому. Це якраз був перший підпал. А як звати? Та Бог його знає. Я в чужі справи не лізу. А ви нам відкриєте? По старій дружбі. Ну, а чим ж не відкрию? Пішли. Я такого не говорив. Угу. Серйозно. Я щось не пам'ятаю рапорти у нас про те, що хтось жене самого. Сергій, не прийдеш, перевіриш ці рапорти і не чіпляйся до мене з такими дрібницями, ясно? Куди? Бонда, ти ненормальний. Дядю, не повіриш, чуйка спрацювала. Понятно. Тобі лікуватися треба. Можливо. Я йду перший, Петя. Ага. Ні-ні-ні. Ножа кинь. Молодець. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Ну і чого ви тут геройствуєте? Перевіряли ландіровки по підпалювачам і випадково потрапили на грабіжників. Вони на Троєщині пограбували бізнесмена, відібрали сумку з грошима. Ага. Я чув. А що вони робили в нашому районі? Ну, напевно, хотіли відсидітися. Вася Ханчар нам дав наводку, мовляв, від одного бензином пахло. А виявляється, вони просто хотіли одяг спалити, в якому здійснили пограбування. Так що машини вони не палили, а навпаки, тихо сиділи. Ну, ви молодці, що й казати. Слідчих викликали? Угу. Зараз, секунду. Серьоня! Слухай, Юшко. Серьоня, ну як я спрацював? Як Хун Гільдон. Справжній дарницький рейнджер. Пишаюсь. Здивований. Ти знаєш, я теж здивований. Ну круто, да? Дуже. Як опер. Значить так, слухайте сюди, герої. Там біля вашого ДПП народний бунт. Вимагають, щоб ви негайно знайшли підпалювача машин. Я поки що тут залишуся, дочекаюся слідчого. Ну, ми вирішимо, що до чого. А ви йдіть і заспокойте народ. Слухайся.
Ганьба! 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 Куди? Ганьба! Просто ганьба! Куди дивиться ця поліція? Коли закінчаться ці підпали? Поліція, коли нічого не робите. Закри рот, гончар. Знаєш, Петя, народу рота не закриєш. Ми не такі, правильно? Правильно. Ми вимагаємо, щоб ви негайно знайшли підпалювача і посадили ганьба його. Ми його вже шукаємо. Ми майже знайшли його. Петю, ти це вже обіцяв, а де він? Де він? Петю, де? Ганьба! Ганьба! Я бачив, як він пиво пив. Хоча мамою клявся. Ти що не буде, поки не знаєте цього гада. Я не клявся. Поліція нічого не робить! Нічого не робить! Нічого не робить! Нічого! Куди ця? Ви ж, я не знаю, ви держи морди якісь! Держи морди! Так, Вася, іди працюй. Куди? Там трубу прорвало, ти в курсі? Точно, треба. Пішу. Ганьба! Люди, давайте так. Я особисто обіцяю, що ми його знайдемо. Слово даю. Ну, добре. Тільки тому, що особисто. Серен, тобі капець. Я знаю, Петень. Серен, є ідея. Давай нашого Балія ловити на живця. Не хочеться. Та ні, Петя, що? Сіль. Петя, я кредит за неї ще віддаю. Ні, Петя. Сіль, якби в мене була машина, я б пожертвував. Ти слово дав. Ти дав слово. Давай. Та що б мене? Петя, благаю, це все треті гроші. Та хіба ти машини палиш? Придурок. Мені був Богданов Сатутрів. Богданов? Директор страхової. Ну так, щоб, типу, люди пішли до них машини страхувати від підпалів. Сереня! Що, Петя, знов знаки твої? Сереня! Та що, пане? Доброго дня! Щаслива хвилинка! Безкоштовний тюнінг машин! Що ви робите? Я... Зуб за зуб! Послухайте, я... Твоїм наказом палили машини! Я не розумію, про що ви! Я поліцію зараз викличу! Поки вони приїдуть, це вже буде файний гриль, пане директор! Послухайте, що ви хочете? Гроші? Гроші я дам! Ні, чувак, кажи, за твоїм наказом палили машини! Я рахую до трьох! Один! Два! Три! Так! Це я за моїм наказом підпалювали машини. Ти зараз ідеш в поліцію,
і пишеш заяву чистосердечно, зрозумів? Так. Що там? Бігом! На здовгі руки. Ну що, хлопці, вітаю вас. Директор цей Богданов. Зізнався у підпалах. Та ви що? Да, виявляється, що у нього офіси були у всіх районах Києва. Mm. Так що, якби ви його не зловили, Бог знає, скільки вони ще спалили. Mm-hmm. Будьте здорові. Дякую. Дякую. А Павло Олегович? Так. Тут у капітана Дзюби є до вас питання. Ага. Слухаю. Та ні, думаю, ми з собою там. А, здалося. Mm-hmm. Бажаю здоров'я. Mm-hmm. Дідь, ти так і не поговорив з ним? Коли ви пери? Сіньоня. Що? Що ти? Я після того, як ми затримували того підпалювача, ти знаєш, я злякався. Щось не моє. Ну, пери. Я б не сказав. Ти в того бандюка так круто стріляв? Стріляв. Стріляв. Сіньонь. За що? Сереж, ну, я ж винен, що твоя машина згоріла. Та п'ять. На, візьми. Петюня. Сереж, ну, ну що ти, ну, я... Сереж, візьми гроші. Розслабся, ну, застраховано в мене. А чого ти одразу не сказав? Я всю ніч не спав. І що, ти знаєш куди? Ти що, обідаєшся, Петь? Друг називає. Доброго здоров'я. Ой. Сергію Олександровичу, доброго дня. І що, Андрюх? Іван Іванович вже не боїться? Іван Іванович дозволив нам зустрічатись. Так, Дрюч через своїх друзів Генрів знайшов для тата машину в розстрочку. Так і подружився з ним. Та ти що? Вітаю. Дякую. Дякую. Бувайте здорові. До побачення. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Ну ж важке. Що відбувається, не розумію. Сереж, я їду. Куди? В Харків. Я вже все вирішила. Я звільнилася, закрила всі справи. Я мала тобі раніше сказати, вибач. Мала, а чого це раптом? Не раптом. Сереж, Поліна ніколи не дасть нормально жити. Вчора був один охоронець, завтра два, три, чотири. Поки я тут, він не залишить нас спокою. Це якийсь бред, сонечко. Давай підемо додому зараз. Це не бред, Сереж. Почекай. Ми дорослі люди. Ми зараз йдемо спокійно додому, піднімемось, поговоримо. Я нікуди... Ми все здолаємо. Я люблю тебе, ти мене любиш. Я так зістить пощо, а? Сереж! Я не люблю тебе. Молодчик.
Алло? Зоя Семенівна Бондар? Так, це я. Капітан поліції Бондар Сергій Олександрович. Ваш син? Так. А що сталося? Це вас служба внутрішньої безпеки головного управління турбують. Добрий вечір. Зоя Семенівна, ближче до діла. Ваш син був затриманий нашими співробітниками в зв'язку з обвинуваченням його в ряді злочинів, таких як хабарництво та перевищення службових повноважень. Сережа, цього не може бути. На жаль, може. Ваш син виявився перевертнем у погонах. О, Господи. Сіре, ну що ти нудишся? Ну, поїхала твоя Софія. Ну, подивись, скільки гарних дівчат навколо. Давай краще вип'ємо. Льоха, я сказав, я не п'ю. Соку можна? Може, краще кефір? Там хоч градус є. Взагалі зв'язку немає. Дякую. Слухай, ну якщо вона любить, вона повернеться. Я впевнений. Пакет з грошима тримайте в руці так, щоб я бачив. Підійдіть до дороги. Кидайте пакет. Кидайте. Почекайте, а коли відпустять? Почекайте, коли відпустять, Сережа. Сіре, ну куди ти підірвався? Вечір тільки починається. Диви, які дівчата. Блядь, у мене між вами десь пропущених. Щось трапилось? Алло. Мам, все гаразд? У мене все добре. В смислі відпустили? Які гроші? Зараз. Та що, Льоха, дай машину свою. Я все одно на таксі. Дякую. Мама, я їду. Я так налякалась. Подзвонив якийсь чоловік з якогось там внутрішнього розслідування. Сказав, що тебе на 15 років за хабарництво. І ти повірила? Пішли. Так, а що мені лишалося робити? Ти не дзвониш, телефон не береш. У мене мало серце не вистрибнуло. Грошей не вистачило, так мені довелося... Що? Бабусе на колія віддати. Мене не хотіли спочатку брати, а потім погодились. Господи. Ну, заспокойся. Так, добре. Згадай, кому ти останнім часом дала свої дані? Начебто нікому. Нічого, ми його знайдемо. Я обіцяю. Ну, все, все, все. Так. Павлович, можна? О, Сергію, заходь. Ага. Що там у тебе? Давай. Ось заява, щоб компенсували мені машину, що згоріла. Так це тобі не до мене? Це тобі у страхову потрібно? Я там був, мені сказали, це не страховий випадок. Має начальство компенсувати. Бондар, ти що, серйозно? Так. Це ж була твоя особиста машина і твоя особиста ініціатива. Грошей нема. То що в мене? Можу йти? Ні, сядь. Сідай, сідай. Тут є оперативна інформація, яку я повинен до тебе донести. У місті з'явився зухвалий аферист. Він уже в кожному районі засвітився. Ну, махлює з кредитами, розводить людей по телефону. Здебільшого страждають літні люди. Хоча ж, блін. Що таке? Маму я розвів у такий самий нещодавно. Хорош дільничний. Ти ж повинен в таких випадках працювати з населенням. Виноват. Розказувати про методи шахраїв. А ти навіть рідну матір не попередив. Uh-huh. А якщо винуватий, то, будь ласка, знайди мені цього типа. Uh-huh. За оперативну інформацію, він переховується у нашому районі. Морозюк, ось вчися у старших товаришів. До речі, я прикріплюю тебе до Бондаря.
полегче. Може, без прикріплення, я сам якось. Ні. Доді, вирішить питання з машиною. Я вже сказав, грошей нема. Вільні. Що, машина є? Немає. Та, блін. Велик є. Ну, здрасте. Здрасте. Смачного аппетита. А, дякую. Що в тебе з телефоном? Розрядився. Сірвіня. Що там? Що страхова сказала? Відмовили мені. Ішков теж. Коротше, приїхали. Підожди, як приїхали? Ви мене там життям ризикували, нас чуть не вбили. Піт, як тебе приїхали? Забудь, Піт. Ну все. Піт, ну. Ну як забудь? Ну, ну все, ну. Сірвіня, я там теж як би, ну, винен, тому що там твоя машина не згоріла. Я по можливості буду там виплачувати. Ти чого дзвонив? От. У нас на районі намалювався відомий шахрай. Хто? Ну от мені доручили. Ну. Людей опитати. Ти з нами? Ні. Чого? Так, Серьоня, ну чого? Ну так і звіти в мене. Ну а хто буде? Дзюба звіти буде писати. Мені ж здавати. Петя. Серьоня, ну що Петя? Короче, Петя, знаєш що? Що? Ідемо, Женя. Серьоня, а звіти? Хто буде заповнювати звіт? Проїхали. Серьоня, ти знаєш, скільки там всього? Слухай, у Юшкова день народження, збираємо на подарунок. А що, поскільки скидаємося? Давай, скільки ти там є. Та небагато тут. Угу. Добре, ану, дай. Так. На, це тобі. Тримай. Все, мені треба працювати. Іди. Все, іди працюй, у мене звіти. Давай, давай, давай. Раз, три. Нормально. Ну і що Дзюба від тебе хотів? А, та він збирає гроші на ювілей Юшкова. А чого в мене не попросив? Не знаю. Проїхали. Ну, Льоня, з чого почнемо діяти? Значить так, я ретельно вивчу нашу справу. Нам треба об'їздити усіх жертв нашого шахрая, підняти всі архіви, пробити його по базі. Пінкертон. Так ти його до пенсії будеш шукати. Так, а що ми будемо робити? Ну, підемо іншим шляхом. Ювілей Юшкова, давай, денюжку. О, Санюк, дякую. Привіт. Привіт. Ну що ти, як сам? Та нормально. Ну коротше, тут така тема. Попав ти сам сам. Куди? Не куди, а на що? Давай гроші. На що давай? Нема в мене. Так, ну зачекай. Ну Самсон, ну що ти? Так. Ну ювілею Юшкова. Давай. Ти ж думай, скільки здаватися ж керівництву. Так, а ну куди? Давай. Так, Цюба, ну дай. Ну перестань, ну що ти, як пацан? Іди, ну іди. Тобі ж справ, так? А який подарунок хочу? Самсону. Сюрприз. Давай, давай. Богдан! Привіт. Що там футбол? Який рахунок? Що ти хочеш? Здравствуйте, Клавдія Григорівна. Добрий день. Ви така сьогодні симпатіолична. Яка? Що тобі треба? А? У мене все нормально, у мене пригод ніяких. Що? А яке число сьогодні? А? Тримай. Все. А чого так мало? Що мало? У мене жильці поз'їжджали, у мене цілий поверх пустий. Ага, ясно. А ну поклади! Не для тебе готувала. А не дуже хотілося. Ну і все. Ага. Все. Такий запах, духи якісь такі.
щось забагато, що навіть ти відчув. Та ні, просто молодість згадав. Знаєш що, давай, губи не розпускай, іди звідси. В мене, Петро, жених є, ясно? А ти жених, от куди жених? Місця треба знати. До побачення. До побачення. Хорошо пошла. Сідай. Як вона піде, коли менти прийшли? Ну, чого треба? У нас на районі крутий аферіст оселився. Знаєш щось? Я вам що, ментовський стукач чи що? Не по поняттям це. Хочеш по поняттям? Ага. Вадик, я ж його все одно візьму. А всім маляву скину, що це ти мені його здав. Я його особисто не знаю. Але запитайте у Кадріша. Ми з ним разом працювали, і цей фрайрок, куди я ж казав, кинув його на бабло. Тільки я вам нічого не казав. Так а де Кадріша шукати? Де ти? На районі. Подивіться біля обіду. Смачного, Вадик. Пішли, люди. Я з ментами діла не маю. Вадичок. Пану. Знову Бондар все іспортив. От Клава, а? Цілого полковника відхопила. А чому одним все, а другим нічого? Знаєш, Петя, от чоловік він серйозний, але от неправильний. Так. Чому неправильний? Ну, дивись. Я тут нещодавно клозет міняв. Ну? Бачу, він іде. Туп-туп-туп-туп-туп. Знаєш? Ну? Я так підходжу до нього і по-військовому представляюсь. Кажу... Сержант запасу єфрейтор Гончар. Ну, потім кажу, тепер ми знайомі, а за знайомство треба посидіти, випити, а то не по-людськи. Ну, само собою, ну, що. А він мені так у вічливій формі. Каже, не п'ю, перейшов на здорове харчування. Ну, як тобі, Петя? Якийсь неправильний. Ну, Петя, або хворий, або падлюка. Точно. Або й те, і інше. Хвора падлюка, чи що? З яблуком спробуй. Сама пекла. Я твої пиріжки клава. Ні з якими іншими не переплутаю. Ай, груді в тебе золоті. І серце, і душа. Клавдія Ігорівна. Так, так. Я гроші занести. Ага, дякую. Клава, а ти тут постійно сидиш, так? Так, у мене ж хазяйство велике. І за всім пильнувати треба. Я бачу, бачу. Але ж в тебе рука тверда. Голос командний. Так що я вважаю, що в тебе тут порядок у всьому. Клава, я ось... Що хочу тобі сказати. Мені зараз в частину потрібно повертатися, а без мене там ніяк. Ти що, вже їдеш? Ні, скоро. Я людина військова, Клава. Я буду прямим, як штик. Ти повинна зі мною поїхати. Це що? Пропозиція руки і серця? Так, точно. Я згодна. Клава. Льоня. Клава. Льоня. Клавочка. Льонечка. Сідай. Так, це ми вирішили. Угу. Через кілька днів одружимося. Як так скоро? Чого? Тягнути?
нашому віці. Правильно, чути внути. А от я завжди мріяла про таку людину, як ти. Щоб був такий прямий, як штик. І я з тобою скрізь, на край світу. Давай ми з тобою зараз, Клаво, по місту поїздимо. Ну, коли мені ще тут побувати доведеться. Скажи так. Так? Так. І так. Так. Льонечка. Клавочка. Шановний, ви гаманця загубили. Оп-оп-оп-оп, ти куди зібрався? Я теж бачу, як в нього гаманець випав. Давай ділитись. Так не можна, потрібно віддати. Кому треба? Тобі треба. Мені не потрібно віддавати. Давай, 50 на 50. Половина тобі, половина мені. Ні, ви знаєте, я так не можу. Давай, потрібно... ти де працюєш? Яка зарплата? Маленька? По-любому маленька. Тримай тобі ще, тоді успокоїться. Все, а все інше мені. Ні, так. Ви знаєте, тобі ще. Я можу кредит віддати. Треба? Ти дам, залиш. Так я нічого не знаю. Гаманець людина загубила, а я... Та що в мене? От халепа. Сереж, це хто такий? Обіс його знає. Хлопці, витягніть мене звідси. Добігався бігун. Кажи про дружка свого, який у нас на районі людей по телефону розводить. Та ви мене плутаєте з кимось. Немає у мене ніяких дружків. Гончар, тут глибоко? Тут? Та... Ну, метрів 10 є? 15. Відчепись. Товариш капітан, це що виходить? Якщо одного витягнемо, то інші провалиться вниз. Небезпечно. Але треба когось тягнути. Кого будемо тягнути? Що значить когось? Сереж, мене ви знаєте, правильно? А цього ні. Гончара будемо тягнути, ми давно знаємо. То тягнемо Гончара? Давай, хлопці, хлопці, мене витягніть! Давайте якось домовлятися. Давай домовлятися. Давайте. Кажи про дружка свого. Прізвище в нього Полєсов. Живе тут недалеко. Квартиру знімаємо. Ми 2 місяці не бачились. Конкретні. Ти давай, правильно, Сережу? Адресу. Витягнути, приведу вас за руку туди, тільки витягніть мене звідси. Давай, витягуй його. Так, витягуй. Вчора, давай. А ще був випадок. В 95-му були у нас стрільби. І один дурень не поставив автомат на запобіжник. Ну, я і... І що далі було? Ну, я і поставив його на запобіжник. Ти мій герой все-таки. Клава, давай ми з тобою завтра одружимось. Чого тягнути? Мені зараз частину потрібно. А завтра о 10-й ранку чекатиму біля Раксу. Згодна? Згодна. Ягідка ти моя. Що, Пінкертон, буде що робити? Що? Відтривати? Тільки замок має залишитись цілим. Молодець. Пізнились ми, Льоня. Слухайте, може, патрульних підключу? Яких патрульних? Кого ти будеш шукати? Вони не знають, як він виглядає. О, це цікаво. Що там? Пробиті номери. Можливо, з них шахрай дзвонив жертвам своїм. Угу. Зробимо. Робив? Приїжджаємо ми на виклик ДТП. Мотоцикл лежить, двері відкрита, значить питаємо, що сталося. Найбезглуздіше ДТП. Їхав 5 кілометрів на годину. Хлопці, привіт. Подивіться. Ну що, наступного тижня у Юшкова ювілей.
здаємо на подарунок. А чому ти гроші збираєш? Так. А хто це тебе обрав гроші збирати? Так а хто, крім мене? Ну, щось мало віриться. Ладно, так і запишемо. Куликов і компанія не здають. Ні-ні, почекай, почекай. Ну, чого не здають? Здають все. Я так перевіряв тебе. Нормально, давай. Так. Молодити ще, щоб папу перевіряти. Трави далі. Ох ти. А скільки ж це Юшкового буде? Полєсов, у вас є право зберігати мовчання. Ви маєте право на адвоката. Та який Полєсов? Полєсов – це мій квартирант, він вже з'їхав. Льоня, ти ж здурів, опусти пістолет. Це не Полєсов. А хто ти? Господар квартири. Бачиш, це господар квартири. А квартирант де? Виїхав. Давно? Сьогодні, несподівано. Перезвонив, сказав, треба терміново з'їхати. Йому у лікарні місце запропонували. Він і поїхав. Він же лікар. Він лікар? Ну, так. Да. Фізіотерапевт. Ну, цей, як його, отоларинголог. Описати зможете? Вважаю, що так. А йому кажу, розводити треба вміти. Дивись, Клавусь. Причепурилась, букетик купила. Може, заміж виходить, а? Привіт, Клавусь. Кого чекаєш? Не хвилюйся, не тебе. Ясне перше, що не мене. Моє серце належить іншій. Господи. Ні, ну, а серйозно. Одружуватись зібралась? Не одружуватись, а заміж. Ну і де він твій наречений? Хотілося б його якби побачити, познайомитись. Ну, можливо, там якийсь олігарх або принц. Не олігарх і не принц. Він полковник. Прям настоящий полковник, да? Так. Ну і де ж він той полковник? Полковники вони ж цей, не спізнюйся. Ну, може, десь по службі затримали. Чуєш ти, наречене, ти графік роботи бачила? Понеділок, сьогодні вихідний. Як же так? Як же так, як же так? А от так. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ну, ви дури, баби, звісно. Самі ви дурепи. Пошли, як? На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Слухайте, ну ви ж поліція, ви людям допомагати повинні, а ви? А якщо його машина збила, він десь лежить нещасний і страждає, ну? Ну, поки ще бачу, що це ви страждаєте. Так ясно, що я страждаю, слухайте, я його 2 години чекаю біля РАХСу, телефон не відповідає, ну, що мені подумати? І це ж весілля, це ж не що-небудь, він не міг просто взяти і не прийти. Міг, по матросові бросив. Мовчи, ну, слухайте, ну, оголосіть якусь тривогу, операцію цю захоплення. Перехоплення. Ну, мовчи. Слухайте, я вже годину вас вислуховую. Ось, будь ласка, офіцер громади, капітан Дзюба. Хай він не розбирається, він... а мене і так справа по горло. Не буде він розбиратись, він особа зацікавлена. У чому він зацікавлений? Ні у чому. А у кому? А я бачу, у вас тут Санта-Барбара. Так, розбирайтеся самі, потім мені доложиш. Поїхали. Піть, ну давай оголосимо це захоплення. Перехоплення. Перехоплення. Ну треба ж шукати людину якось. Клавдія Горна, що тут у вас сталося? Серьезно? Наречений втік. Ай-яй-яй. Угу. Ну нічого, знайдемо. Це ж не голка. Да, ти пам'ятаєш, у нас один минулому році зник. Ми його шукали, а потім вияснилось, що він не в обласному морзі, а в центральному. Ну що ти верзеш, на який морг? Петюня. Що? Клавдія Горна. Позвоніть йому. Так я дзвоню вже 2 години, і телефон не відповідає, і... Ще раз наберіть. Адреса в нього цей віддалений гарнізон. А можна, будь ласка, подивитись?
А це молодий сотрудник. Можна. Льоні. Тож, капітан. Походу, це той номер, ну, з квартири, яку ми з вами. Ти впевнений? Так точно, у мене дуже гарна пам'ять на цифри. О, боже, яка я дурна. Це ж він не місцевий, а рах закрито. І де ж він може мене шукати? В гуртожитку, Серйоні. Так, пішли в гуртожитку. Пішли. Так, куди? Петя. Що Петя, Петя? Петя, Петя. Тепер Петя. Ой, а щось я не розумію, чого двері відкриті? Злегалась з бандитом. Він тобі всі двері відмичками повідкриває. Ой, а чого ж це сейф відкрито? Грошей немає. Клавдія Горна. Я ж тут гроші на ремонт відкладала. Рукам нічого не чіпати? Рука. Чи стоїш? Давай наших вихай, трошки затримаємось тут. Зрозумів. Ну що? Клавдія Єгоровна, зачарствіли ваші пиріжечки. Як же так? Як? А тому що не в РАГС треба було збиратися. І обирати не по зірочках на погонах, а по уму. Петюня, про які саме зірочки йдеться? Серйоня, він у неї полковник. Клавдія Георгіївна, як вашого полковника звали? Льонечка. А де ви познайомились з ним? Та в банку познайомились, я там картку переоформляла і він щось. Який банк? Достаток. Ну, такий собі достаток. Петюнь, зараз опергрупа приїде, поїдемо в банк. Не поїду. Дзюба не поїде. Дзюба зайнятий. У нього купа справ. Їжте свої пирожки, Клавдія Єгоровна. Вибачте, фоторобот розмовив. Я сам зробив слів хазяїна квартири і Клави. Я малюю не дуже. Ксерокс, відділку такий собі. Ну, все одно це краще, ніж нічого. Ні, малюєш дуже. Правда? Угу. Ми за твоїм малюнком можемо Дзюбі статтю пришити. Дуже схожий. Пішли, Ван Гог. Добрий день. Чекав на вас. Дуже добре. Я ось тут на ноутбук залив усі записи з камери спостереження. Якість відео, звичайно, не дуже. Нічого, у нас малюнок хороший є. Правда? Ну, ось вона ваша потерпіла. А ось і ваш полковник. Виходить з кредитного відділу. Роздивляється. Підходить до неї. Ну, ось і знайшли. Дякую. Це дуже схоже. Слухайте, тут на вашому відео теж нічого не понятно. Я про це й кажу. Ну, кажете, виходив з кредитного відділу? Так. Я вас вітаю. Кредит він вам не віддасть. Але ж документи... От. Документи, скоріш за все, підробні, а фото на них справжнє. Несіть. Зараз звіримо. От гарно сидимо, Петь, правда? Хорошо, ну. Та що в мене, Петюнь? Оце є твоя важлива зустріч? Мобільний розрядився. Угу. Заходь, Льоні. Налагоджуємо. Контакт з населенням, а це кращий сантехнік Диверзе. Я правильно говорю? Так,
Цілком справедливо. Так, а що, пить при цьому обов'язково? А без цього ніяк ти контакт не наладиш. Дай сюди, не звертай уваги. Так. Це він? О, це точно він. Я зразу зрозумів. От якийсь він, ну, не наш. Ти розумієш, що такий непевний мужчина. А от Волга в нього зачетна. Як у нашого секретаря райкому, до речі. ПК. Нового разу пам'ятав? Сереж, це було в 1986 році. Номера машини цього полковника, Вася. Сереня, ну якщо я не запам'ятав, а в мене ж пам'ять особливо на цифри. Куди йому? А я запам'ятав. А він запам'ятав? Я запам'ятав, тому що номера там такі козирні, легко запам'ятовуються. І? Номера? Угу. 40-96. І що тут? Петя, 40 – це градус горілки. 96 – медичного спирту. От, наливай, давай. Це, звісно, логіка. Угу. Це не логіка, це хімія. Кращий сантехнік. Золоті руки. Ну, Пінкертон, що будеш робити? Що, номера пробувати? Давай, дуй. За сантехніків стоячи. Петюнь, там у Юшкова ювілей, я теж маю здати гроші. Не треба. Мене тільки 500. У мене здачі не буде. Ну, всі забирають. Ти самий багатий? Потім здаси. Давай. У мене теж здачі немає. Сядь. Я потім розміняю. Смачного, ребята. Давай. Задиверзе. Задиверзе. Шановна група, перерва закінчена. Чекаю всіх на репетицію. Здрасте. Смачного. Ну, ось так і працюємо. Тут кіно знімаємо, а там ток-шоу. А що за кіно? Кіборги 2, правда. Круто. Здрасте. А ви, до речі, в епізоді не хочете знятися? Дуже у вас, знаєте, фактура підходить. Я? Тому що я артист такий собі. І у мене своє кіно, знаєте, де вирізує кожен. Ні, ні. Нас от щось цікавить. Чорна Волга, номера 4096. За документами належить ваша кіностудія. Є у нас така, використовуємо її, коли про СРСР знімаємо. Давайте покажу. Давайте. Клас. Ну, зараз вона здебільшого стоїть. Ага. Тобто ніхто на ній не катається? Та ні, навіщо? Ого. Вибачте, важливий дзвінок. Ага. Алло. Так, доброго дня. Ну, Пінкертон, як будеш діяти? Значить, треба запросити експертів, нехай знімать відбитки пальців з машини і встановлять особу злочинця. Круто. Тільки в тебе ж фотокартка є. Блін. Сім'ян. Та забув. Давай, дій. Угу. Угу. Ну, звичайно. Вибач, будь ласка, я передзвоню. Вибачте, будь ласка, останнє запитаннячко. Ви знаєте цю людину? Ну, звісно, це ж наш завгосп. А чому він у формі? А давайте його спитаємо. Де його може зайти? Ну, ходімо, я вам покажу. Мама? А що ти робиш? А я зараз зажену. Сергію, а ти тут як? Ну, я по службі. А я тут беру участь у зйомках. Яких зйомках? Масовці? Ні. Ну, тобто, так, зйомки одного телешоу. Ти не казала. А ти не питав. Так яке телешоу? Та шоу як шоу, яка різниця. Тут я з сусідкою домовилась зустрітись. Запізнююсь, і тебе чекають. Я піду. Мама! Стоп. Скажи, а тут ти кому-небудь свої дані залишала? Там телефон. Ну так, тут всі анкети заповнюють. Телефони, адреси, члени сім'ї. Так я ж не кому попало. Це ж телебачення. Ну, тепер мені все ясно. Дома поговоримо.
ось тут склад. Там ви знайдете завгоспа. А я з вашого дозволу віддаляюсь. Справи? А хіба тобі зброя? Застрелити його хочеш? Нас директор прислав. О, нарешті. Година вже. Чекаю. Здрасте. Передивіть свої документи. Тільки справжні. Каямба! Твою мать! Що в мене? Ви казали, що зброя не знадобиться. Молодець. Дякую, Кардопальцеханов. Господи, ну і прізвище. Краще б гроші тільки здав, тільки букв. Пальце. О! От так би кожен здавав. Як прізвище? Юшков. Павло Олегович. Капітан Зюба до мене. Дільничний інспектор Дзюба. Я тут чув, що ти мені на подарунок гроші збираєш. А ти статтю про шахрайство пам'ятаєш? Так точно. Павло Олегович, я ж не для себе. Я для Бондаря. Машина у нього згоріла. Я теж в цьому винен. Страхова не виплачує. Керівництво МВС не думає про своїх співробітників. Тихо! Що значить, керівництво не думає про своїх співробітників? Воно думає і допоможе, але грошей немає. Як ми допоможемо? У мене зараз з часом. Все, що назбирав, повернути. Ясно? Слухаюсь. Хлопці! Привіт. Привіт. Я там гроші у вас збирав. Не пам'ятаю, скільки. А що таке? Так, коротше, ніякої ювілею Юшкова немає. Я для Бондаря збирав. У нього машина згоріла. Скільки я там брав? Зараз ми полючки сядемо, відмітимо твою першу справу. Цей, товариш капітан, я ж не цей, не п'ю. Тамбовський волк, я товариш. Я теж не п'ю, Люня. Чай! Чай! А. Бе. Угу. Мамин пиріг домашній. Мамин пиріг можна. О! Що, о, де ти ходиш? Що тебе з телефоном постійно, Пітюнь? Сідай. Це ж Юшкова ювілей. Серьо, ні, Серьо. Це тобі.
за що? Ну, коротше, там... Я збирав ці гроші для тебе, ну, там скільки є. А мужикам сказав, що на ювілей Юшкова. Він Юшков дізнався, сказав повернути. Ну, то віддай всім. Я не візьму 5 днів. Сьогодні ніхто не хоче брати. Я не хочу. Ні, Петя, тобі дякую, але... Все. Забери. Візьми. Я там брав... Скільки? 400, здається. На. Та ні, я не візьму. Та, пацани, ну... Серйозно. Не виділуйся, я тебе прошу. Візьми гроші. Петя, сам не виділуйся. Не візьму. Бери он пиріг мамин домашній. Забери. Так а що я з ними буду робити? Що хочеш? Хвилюйся. Ну, давай я допоможу. Послухай, ну, гроші, ти знаєш, воно справа наживна. В тебе таке хазяйство. Та до чого тут гроші, Петро? Ну, що ж ви всі чоловіки такі однакові, ну? Та ну чого ти зразу всіх так під одну гребінку? Я ж не просто так прийшов. Чого ти прийшов? В тебе совість є? Я тобі вчора всі гроші віддала. Та ні, ну, Клав, я ж ось. Що це? На, це тобі. Це не мої гроші, тут багато, на. Це твої. Це компенсація. Ну, ти там на ремонт збирав. І ще, Клав, я прийняв рішення, більше в тебе нічого брати не буду. Що, взагалі нічого? Ну, я мав на увазі, гроші брати не буду. А так, буду брати пиріжки. Що, який ти, Петро? Який? Та що, опять не так? Ти такий. Ти такий. Слава Богу, бабусине кольє знайшлося. Все-таки пам'ять. Чай смачний. На травах. Мам. Я тут дізнався, що ти приймала участь в телешоу, там, де люди шукають один одного. Так, а що тут такого? Ти мені не казала. Та то так, дрібниці. А кого ти шукаєш? Тата? Мама? Я... Линці у мене горять.